Маємо ще один рік для виконання першочергових завдань парламенту. Насамперед, невідкладно ухвалити в цілому законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Це обов'язок цього парламенту. Ми повинні нарешті захистити інформаційний суверенітет. Україні необхідні закони про прозорість медіавласності, про кримінальну відповідальність за заперечення факту агресії Росії. Ми повинні внести зміни в Конституцію для закріплення незмінності курсу на членство ЄС та НАТО. Окремий фронт парламентської боротьби – це захист виборів від московського втручання. Кремль, окрім війни і пропаганди, готує фальсифікацію виборів. Народний фронт вимагає створити тимчасову слідчу комісію Ради щодо розслідування фактів втручання у вибори з боку Росії. Ця комісія, зокрема, має розслідувати джерела фінансування пропутінських ЗМІ в Україні. Ми не дамо знищити нашу державу. Останній парламентський рік буде непростий. Наскрізь просочений духом популізму та загравання з електоратом. І головна стратегія Народного фронту – не допустити дестабілізації Верховної Ради України. Закликаємо державницькі партії та фракції припинити міжусобиці до перемоги у війні. Вимагаємо від колег продуктивної роботи, поки українці обирають президента. Колеги, однопартійці, у нас одна мета – вільна, незалежна і цілісна Україна. Країна з вільними громадянами, сильною армією і відкритою економікою. Мирна європейська держава, в якій хочеться жити. Народний фронт сьогодні – опора парламентаризму в Україні і головна державницька сила в Україні. І я переконаний, в наступному парламенті ми також будемо з честю нести цю функцію. Слава Україні!